2 роки тому на Рівненщині було відкрито перший хоспіс. Його пацієнтами стають люди, які за заключенням лікарів є невиліковно хворими. Хоспісна допомога надається пацієнтам, аби полегшити прояви їх хвороби в кінці життя, зазвичай в останні 6 місяців. Дубенський спеціалізований заклад розрахований на 45 місць. Проте, за словами його головного лікаря, такої кількості пацієнтів в них не було ще жодного разу. Практика показала, що за 2 роки роботи ми на кількість хворих 45 одного разу не вийшли. Найбільше, що у нас було в закладі, це було 39 хворих. Це максимальна кількість. На сьогоднішній день у нас є їх 30 у відділенні. Має завтра поступити ще 2, тому що у нас госпіталізація планова буде 32. Пов'язано це з тим, що за свідченнями медиків, чимало районів нашого краю взагалі не направляють до них невиліковно хворих пацієнтів. Найбільше ж таких людей до хоспісу приїздить з Рівного та Дубна. Переважна більшість родин, де є невиліковно хвора людина, доглядають за нею самотужки. Аби полегшити їм цю задачу, у Рівному планують створити виїзну консультативну бригаду. У нас практично вирішено питання про створення виїзної консультативної бригади для надання хоспісної допомоги на дому при поліклініці номер 2. І я думаю, що найближчим часом це питання буде позитивно вирішено. У нас визначені вже ті люди, які будуть цим займатися. І я думаю, що черговий розвиток, це направлення роботи в місті дасть можливість суттєво покращити і психологічний, і фізичний, і моральний настрій тих сімей, де склалася така ситуація. Хоспісна допомога в Україні – явище відносно нове. Проте паліативна медицина для дорослих поступово робить кроки вперед. До прикладу, 3 роки тому доступність до знеболюючих препаратів для важкохворих людей складала лише 10%. Сьогодні на Рівненщині цей показник коливається від 40 до 50%. А от питання хоспісної допомоги для дітей залишається так і невирішеним. На переконання завідуючої онкогематологічним відділенням Рівненської обласної дитячої лікарні, розмежування дитячого та дорослого хоспісів є нагальною необхідністю. Адже доросла людина, проживши певний період життя, хоча й з труднощами, проте може змиритися з швидким наближенням смерті. Чого не скажеш про дитину. Як лікар, який працює вже велику кількість, тривалий час, багато років у сфері онкології і онкогематології, я можу сказати, що уже зараз на рік у нас є 3-4 пацієнтів, які вмирають. І вмирають тяжко. І саме таке, як це не сумно визнати, вони вмирають тривалий час. Себто це якраз ті пацієнти, які підлягають хоспісному нагляду. Тобто це діти, яких ми, на превеликий жаль, вилікувати не можемо. Але ж ми зобов'язані дати, якщо ми не можемо їм допомогти жити, ми повинні дати їм достойно вмерти. Пані Любов виступила з пропозицією створення при дитячій обласній лікарні невеликого дитячого хоспісу, розрахованого максимум на 9 ліжок. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.